Україна навчилася виводити з ладу російські ракети за допомогою радіоелектронних засобів. Вітаю! Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі «Фабрика новин». Ставте лайк та підписуйтесь, а я розповім вам цікаві подробиці. Інститут вивчення війни назвав 13 січня переломним днем у війні з російськими окупантами. А все тому, що 20 ракет, які військові РФ запустили по Україні, наші захисники вивели з ладу. Все завдяки засобам радіоелектронної боротьби. Військові аналітики кажуть, що засобам РЕБ зазвичай приписували виведення з ладу російських безпілотників, але не ракетних систем. Та цього разу українцям вдалося приземляти не лише дрони, а й ракети. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат зазначив, російський ракетний удар 13 січня був схожий на удар, який російські війська зробили 8 січня і в попередні рази, сказав Ігнат. І ці слова Юрія Ігната, вважають аналітики Інституту вивчення війни, свідчать про те, що українські сили можуть розпізнати закономірності в повторюваних російських ударах і, відповідно, впроваджувати інновації та адаптуватися до них. Загалом, після ранкової масованої атаки по Україні 13 січня, протиповітряні сили збили 8 ракет. Ще 20 із запущених приземлилися після випуску. Понад 20 повітряних цілей, окрім тих 8 знищених українською ППО, якими атакував ворог, не досягли своїх цілей. Що під цим розуміється? Або впали в полі, або підрив у повітрі, або вплинули засоби радіоелектронної боротьби сил оборони. Добре, що російські ракети не лише отримують протидію від сил оборони, але й дедалі гірше летять, зазначив речник повітряних сил. Ігнат також зауважив, що російські ракети стають менш якісними та не долітають до своїх цілей. Можливо, це стосується і дронів камікадзе. Будемо сподіватися, що така тенденція буде продовжуватися і надалі. Можливо, щось таки впливає на цей процес, завуальовано розповів Юрій Ігнат. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, 44% усіх електронних компонентів озброєнь Росії – це розробки західних компаній. А також розповів, як росіяни використовують Захід, щоб створювати нові ракети для атак по Україні. Росія використовує пральні машинки, мікрохвильовки та інші побутові прилади не для прання та їжі, а для вилучення з них окремих запчастин для того, щоб потім вмонтувати їх в свої ракети і вбивати українців. Списки компонентів, які ми знаходимо в ракетах російських збитих, ми регулярно передаємо партнерами і, наголошую, вже неодноразово закликали їх вжити заходів для блокування постачань. Російські телеграм-канали підтверджують погану якість нових російських ракет, а також прогнозують наступні нещасні випадки, коли такі ракети приземлятимуться вже на російські міста, не долітаючи до цілі. Нагадаємо, 13 січня ось ця ракета впала на території РФ. Її місцевий знайшов серед поля на Кубані за 450 кілометрів від лінії фронту. Себе. Ракета, ебать. Между Павловской и Атамановской. Прям ракета. Російські чиновники назвали цю ракету неопознаним об'єктом. Про цей випадок, пишуть російські пабліки, навіть Путіну не сказали. Було би хорошо, якщо хоча б після таких ЧП Шойгу запустив процес масштабної перевірки производства ракетного вооруження. Тільки реальний процес, а не привичну імітацію. Впрочем, очевидно, що без пінка від президента таке вряд ли произойде. А падіння ракети в Краснодарському краї Владимиру Владимировичу поки не доложили. Як вам таке? Пишіть усі ваші думки в коментарях під цим відео. Ставте лайк та підписуйтесь на Фабрику новин. До зустрічі!